стінах Вознесенської гімназії «Орієнтир» відбувся щорічний фестиваль «Музичні перлини», в якому взяли участь понад 100 талановитих школярів. Того року почали таку традицію, як проведення музичного фестивалю «Музичні перлини». В цьому році ми проводимо другий тур «Музичні перлини», в якому приймають участь більше, ніж понад 100 учнів. Це учні, починаючи з 2 класу та по 11. Колективи та окремі виконавці з великим задоволенням продемонстрували свої вокальні та танцювальні здібності, артистизм, емоційність, індивідуальні здібності та високий рівень підготовки. В цьому конкурсі у нас проводиться багато вокальних номерів, також художніх хореографічних номерів. У нас тут приймають учасники гуртків під керівництвом Чилікіної Галини Михайлівни, яка є у нас учителем вищої категорії та має звання методист. Вчителі говорять, що учні, учасники фестивалю, приймають активну участь у житті навчального закладу, а також стають призерами багатьох позашкільних конкурсів. Наші вокалісти є учасниками багатьох районних, обласних, міжнародних та всеукраїнських конкурсів, де займають призові місця. Також з нашими вокалістами співпрацюють Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького, 56-й коледж і Таврійський державний університет. Під час музичного конкурсу прозвучали українські народні пісні та сучасні твори патріотичного змісту. Батьки та вчителі залишилися задоволеними святковою атмосферою, яку подарували глядачам талановиті учні. По завершенню школярі, які виступали, отримали дипломи та солодкі подарунки.